2012 рік Українська греко-католицька церква під час синоду єпископів оголосила роком пам'яті патріарха Йосифа Сліпого на честь 120-ї річниці від дня його народження. У посланні синоду наголошується, що патріарх Йосиф – живе втілення долі Української церкви і нашого народу у ХХ столітті. Його, як і багатьох інших, було незаконно позбавлено свободи збиратися з одновірцями. Його, як і мільйони українців, прирекли на тортури у катівнях і на мучеництво. Високопреосвящений архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк під час освячення пам'ятного знака висловив сподівання, що незабаром церква визнає патріарха Йосифа святим. Він є мученик 18 років бути у сибірських каторгах, тюрмах, то треба подивляти і вийти ще, і стільки ще багато зробити у світі, побудувати такий собор, який ми посвячили після реставрації, побудувати університет, стадіон, відкупити наші давні на Мадонні то приміщення і церкву Сергія Вахи. І не перечислити те все, що він зробив. На вигляд пам'ятний знак нагадує капелюх – символ паломника і покликаний нагадувати тернополянам про нелегкий життєвий шлях та віддане служіння Богу нашого земляка, патріарха Йосифа Сліпого. Мені надзвичайно приємно, що він ріс саме тут, в Тернополі, навчався в Тернополі, молився тут, формувався як особистість, яка потім стала і є до сьогодні символом видатного українця для всіх. Для нас дуже важливі його твори, його вчення, його праці, які до сьогодні ще є до кінця не вивченими, але які мають дуже багато паралелей з нашим сьогоденням.